Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. На Донецькій дослідній станції розроблено метод, за яким визначити придатність корів до машинного доїння можна точно і швидко. Враховуються три показники. Як розвинені четвертини вимені, повнота молоковіддачі і стійкість вимені до маститу. Автор методу – кандидат біологічних наук Ігор Георгійович Влиток. Ним розроблена і потрібна апаратура. Ось чотирьохкамерний доїльний апарат. Він дозволяє одержати молоко з кожної четвертини вимені окремо. Для того, щоб корови більш повно віддавали молоко, їм вводять гормон окситоцин. Корова придатна до машинного доїння, якщо вручну додоюється не більше 20% молока. Новий метод підбору корів вже засвоюється на практиці. З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в 20-му сторіччі.